Всім привіт! Зараз відео про мотоблог не так багато, тому що займаюся домашніми ділами, то варю тут то ворота, то сітку ставляю. Ну і хотілося виразити благодарність для Серьоги з каналу Баркас. Ось покажу вам ваш арахіс. О, такий от шикарний. Оце три рядка, чотири отут осьочки. Оце все, цей арахіс. Шикарний, вообще хороший. Я все посадив ось із урожаю 2019 року, то, звісно, той, що лежав, він набагато похуже, ніж прошлогодній цей. Так що, я, Сереж, спасибо. А зараз поїду і спитаю лодку самодільну, ту, що я зробив із ОСБ плити. Подивимося, як вона там, чи втоне, чи ні. Тож зараз завожу мотоблок і їдем. Угрузили тільки що лодку, ну і зараз будемо їхати іспитувати. Уже як прийду, поподробніше вже розкажу про лодку, що там, які нюанси і так далі.
приїхали ось очки на озерце. Тут є у нас чисто для іспитаній лодки. Нагрівся мотоблок на 86 аж температуру показує, і на вулиці 44 прогрілося. І таку я ось зробив лодочку із ОСБ плити. Чисто так для експерименту захотілося мені було зробити, так як люди роблять в інтернеті, то із фанери, там, то із дощок. Ну, а в мене лежало два листа ОСБ. Ну і думаю, чого б і не зробити, не проекспериментувати, не провірити, як воно буде, що воно буде. Покрасив уже отак. Красив по-обичному, без всяких там обробок і тому подобне. Чисто для експерименту, для іспитаній. Лодка ця на воді постійно не буде, це так, чисто для душі. Приїхав, спустили на воду, віддихнули, поплавали і забрали додому там в сухеньке місце. Так що особо, я думаю, там насчет того прокисне вона чи як там, я думаю, не буде цього. Ну і все, зараз згружаємо, і саме інтересне це, чи не тече вона, як вона устойчива на воді. Ну, попробуємо. Протікає лодка спереду, чуть-чуть, десь є якийсь ухабчик там, іменно біля носа. А так в цілому все отлично, ніде не тече, нічого взагалі. І так, зараз ми знаходимося з папою в місці у лодки, його десь кілограм під 80, мене 75, і видержує вообще ідеально. Я ж кажу, тільки протікає чуть-чуть спереді, десь там чуть-чуть протікає, а так ніде не протікає, видержує все чітко. Для рибалки порибачить буде якраз ідеально. Лоточка. І головне, що устойчива. Даже хоч і вдвох сидимо, немає там переживання, що вона кудись там перехилиться, або ще що-то. Ось, ідеально. Для двоїх плавати, рибачити, взагалі. Не знаю, як там по бортах показати, зараз постараюся. Отак пригружаються борта. Так що... Спереді ще там чуть-чуть, звісно, я щось зроблю, щоб не текло. Тому що десь там все одно чуточку є. Ну нічого, залью і буде отлично. Так що це такі іспитання. Пройшли на ура. Я думаю, вона з легкістю, навіть якщо ще один чоловік сюди сяде, вона його спокійно буде видержувати. Ну все, пливемо назад зараз. Весла я ще поки що не зробив, так що кусочок взяли, там валялося. Ну, аби щоб ще хороше і весло довгеньке, то взагалі було б шикарно. Так що наступна ціль це зробити весло буде.
Так, все, дома я. Испытание пройшов, я считаю, на ура. То, що вона там чуть-чуть спереді протекла, то причина у носі, він там підтріснув чуть-чуть і у тріщинку десь водичка просочилась. Ну то я заділаю і я думаю, вона взагалі не буде протікати. Стільки вона от служить, стільки вона от робить, це не важно. В принципі, це, так сказати, для експерименту, ну я думаю, вона буде працювати довго. То що отаке ось бі, воно лежало в мене на вулиці год, і зиму, і весну, і осінь, то нічого з ним взагалі не случилось. Там не облущилось, не розсипалось і так далі. Також там по поводу датчика температури, багато хто пише, він не нужен, там не займається чепухою. Ну, я вважаю, що він не нужен, тому що я сьогодні навіть їхав просто із прицепом, із лодкою. На вулиці стоїть жара і датчик показав 99,9 градусів. Прийшлося встановитися і дати йому чуточку до 95 остить, то що 100 градусів показав. Так що тут уже рішать вам. Може хтось там і не їздить в жару, там не працює, то може вам і не треба. Да? Ну а хто працює і по жарі, і по всьому, то по-любому це 100% нужен. Він закипає. Так що, хто там пише, що його нереально нагріті, щоб він закипів, ну, я не знаю. Значить, ще не було таких ситуацій, щоб він закипів і така температура піднялася. Все. Таке було відео. Всім спасибо за просмотр. Всім удачі і пока.